Скандальна заява лікарів-анестезіологів Одеської лікарні водників не залишилася без уваги. У медустанові провели загальні збори персоналу і зустріли обласну комісію. Нібито повна готовність лікувати пацієнтів з COVID-19 у реальності виявилася фарсом. На сьогоднішній момент, як пульмонолог з 30-літнім стажем, я можу пояснити, що ці препарати, які знаходяться в відділенні, це кладбище, розумієш, це була лікарня водників, а зараз стане кладбище водників. Потому что те препараты, которые есть в наличии, они не обеспечивают. Пневмония не лечится ни цефтриаксоном, ни хинолонами третьего поколения. Чесно і чітко у розмові з чиновниками співробітники лікарні водників пояснюють, медустанова поки не готова приймати пацієнтів з діагнозом COVID-19. Перевірка сюди нагрянула після публікації резонансного відео, на якому лікарі-анестезіологи стали бити на сполох. Дорогі наші колеги-врачі міста Одеси і не тільки, вспомніть, що ми все-таки врачі, і ми чесно хочемо зараз виконати свій борг, а не зробити все, щоб кого-то, извините, кинути під танк незахищених, а інші будуть відсиджуватися по углам, не вийде, ребята. Тому що друга хвиля піде і к вам. І ви думаєте, якщо ви зараз нас скинули і слили в Горздрав для того, щоб ми типу тут на передовій, ну як це буде? Згодом відреагував на звернення і президент України. Володимир Зеленський особисто попередив головного лікаря Вадима Шухтіна про неповну службову відповідність у скрутний для країни час. Потрібно не замовчувати проблеми, а надавати достовірну інформацію щодо наявності тих чи інших препаратів. На жаль, не всі керівники медичних закладів подають достовірну інформацію щодо забезпечення та прикрашають ситуацію. Це призводить до того, що Київ бачить від регіонів одні цифри, а реальна ситуація на місці гірша. Вирішення цього питання на особистому контролі головного санітарного лікаря України. Те саме стосується і звернення лікарів Одеського обласного медичного центру. Проблеми виникли не на порожньому місці. Весь цей час головний лікар не переймався ані кількістю працівників, ані кількістю засобів захисту. Протистояти пандемії коронавірусу колись потужна і відома лікарня не в змозі. У нас заявлено по всей больнице 150 коек. Это значит, вот этот корпус и вот тот корпус уходит весь под коронавирусных больных. У меня отделение развернуто на 30 коек. У меня точек подвода кислорода 7. Из них 3 неработающие. 4. Я могу взять на себя 4 пациентки. Посчитайте, какое количество больных тяжелых и средней тяжести мы можем взять. Мы готовы работать. Никто не прячется, никто не отказывает. Мы готовы оказывать помощь. Но оказывать помощь, а не заявить, что мы оказываем помощь. Зазначимо, що сам головний лікар, який провалив всю організаційну роботу під час пандемії, спокійно звітує про неготовність закладу, а інформацію, яку поширили лікарі, взагалі вважає маніпуляцією. Більш того, на одній з нарад Вадим Шухтін звинуватив завідуючу відділенням гінекології у тому, що вона придбала диплом за гроші і поставив під сумнів кваліфікацію фахівців відділення. Я вам чётко сейчас со стопроцентной уверенностью говорю, что это борьба за кресло. Если хотите, я вам приглашу начальника отдела кадров, вам скажут, кто остался с гинекологического отделения. И мне было вчера в лоб сказано, на ваше место претендует такой-то человек. Это устроено. Эта ситуация смоделирована, устроена ей. Працівники лікарні і надалі продовжують надавати допомогу пацієнтам. Однак сьогодні фахівці налаштовані на масові звільнення, тому що не готові працювати під керівництвом неефективного головного лікаря. Керівництво імітує бурхливу діяльність, паралельно тиснучи та погрожуючи колективу та медикам, які відверто висловили свою точку зору. І хоча Одеська обласна державна адміністрація і обласний департамент охорони здоров'я докладає усіх зусиль, щоб заклад працював ефективно і без скандалів, дії головного лікаря перекреслюють всю роботу профільних чиновників.